Окей. Ну, пропонується було написано, що там не маю розказувати про Рубік Геми, але як створити свій гем, але насправді тому попередній спікер розказувати про це. Ти поки що, ну, помилка просто. Сьогодні хочу розказати про Volt, Ruby Framework, мабуть, всі чули. Це розклад, що я буду розказувати. Ну, от, ну і ця фотка, мабуть, ілюструє так моє відношення, ну, до Вольта. Ну, насправді я просто там, ну, такий знайомий, дуже поверхневий, я там нічого такого страшного не кодив на ньому, ну, якісь там звичайні там туторіали, що в них є. От. Просто мета презентації просто розказати про нього, і може, якщо ви колись, ну, захочете з ним мати справу, можливо, ну, якби буде вам легше там увійти в курс справи, вже будете щось знати, типу орієнтуватися, от вам буде легше. Ну, Volt — це фреймворк, написаний на Ruby. Він в'язає Opal, теж була у нас презентація по ньому декілька тижнів чи місяць тому. От компілятор Ruby в JavaScript, тобто ви можете писати, ну, пишете якби на Ruby, а воно компілюється в JavaScript. Зараз версія 0.9.6, поточна версія цього фреймворка. Ну і почнемо, ну, з головного. Ви просто інсталюєте gem, генеруєте новий проект і bundle exec volt server. Також перед цим вам потрібно поставити Mongo, тому що по дефолту Volt хоче Mongo. Ну, ви ставите Mongo, запускаєте Mongot і все, і у вас все працює. Далі, ну, коли генеруєте проект, там вже зразу по дефолту генеруються якісь базові штуки, такі як там Base контролер там генерується також зразу signin юзерів, ви зразу можете реєструватися, логінитися. Тобто це вже, ну, все по дефолту є. Volt взагалі він якби зроблений, ну, є компоненти. Тобто в пепці App, ладно, треба мені показати це, мабуть. Зараз я зайду кудись. Тобто, коли генерується Volt, ну, в рельсах у нас є папочка App, там є controllers, models і так далі. Volt трошки все не так. Зараз я більш докладно вам покажу, що це трошки помагав. Зараз я тут знайду. Ту штуку відкриваю. От, у вас є зразу веб, у вас є папочка main. Це якби компонент. В папочці main у вас є зразу контролери. Далі у вас є моделі. І у вас є вьюха. Таких компонентів можна зробити декілька. Ну, це якби служить для того, щоб, ну, більш якось структуризувати ваш код, щоб воно було більше якось, ну, не так кресло воно все разом, типу. А ви можете якби собі там по компонентах відділяти, генерувати там якийсь окремий функціонал, робити компонентами. Ну, і потім ці компоненти ви там можете легко конвертувати в геми, наприклад. От, ну, так воно так зроблено. Ну, пройдемося зразу вже по структурі. Тут асети в нас стоять, контролери — це контролери, моделі — це моделі, в'юха — це в'юха. Так, повернемося до презентації. Окей, ну, компонент є генератор у Volt, ви там компонент легко там генеруєте командою. Плюс ви можете згенерувати зразу гем, типу. Собі. Ну, якщо ви плануєте писати якийсь гем, то ви виконуєте цю команду і вона зразу там генерує. Окей, так, це ми вже пройшли. Також тут є lib, папочка lib, здається, тут не було. Тому що показував, ну, якийсь там additional Ruby code класти туди. От, компонентів є, ну, компоненти, якби, компоненти — це якби геми, можна сказати. І в Volt вже є зразу вже зроблені людьми і компоненти, наприклад, є Google Maps,
є там Daypicker, пагінація є. Ось це просто приклад Google Maps, наприклад, як ви його підключаєте. Тут якісь стилі задаєте, і просто ось ця строчка фактично вам виключає цей компонент Google Maps. У вас там буде показувати зразу карта. Далі є теги у Vault. Теги – це така штука, ну, ось, наприклад, у вас є навігація. У вас є навігація, вам треба, наприклад, поставити, згенерувати отакий список, там, ліжка, і щоб ссылка, коротше, була. От. Ви просто пишете от таку структуру, nav, це якби тег відкривається, а потім ви просто юзаєте от у своєму лейауті, просто юзаєте, ну, кладете вам те, що вам потрібно, і воно зразу вам згенерує такий HTML-код. Ну, в роути є, в роутах теж ви пишете, ну, ось таку структуру, і вас воно буде працювати. Важливо пам'ятати, що, ну, ось як в такому порядку воно є, тобто client, controller, action. В такому порядку і обов'язково писати, тому що якщо ви напишете спочатку action, потім controller, ну, наприклад, тим місцем воно не буде працювати. Чогось так от є. Плюс є рестові роути, get, post, put, всі ці штуки підтримуються Вольтом. Ну, поточно Вольт підтримує тільки Mongo. Є в них там Vault SQL, типу, воно компонент, який підтримує Postgres. Але там написано, що це ще в стадії девелопменту, і невідомо, ну, як воно там працює, я не пробував. От. Тому поки що Mongo. Ну, Vault — це не MVC фреймворк, вони називаються Model View Model, MVVM фреймворк. Тобто основна штука тут така, що, ну, мабуть, вони кажуть, що якщо ви працювали з Angular, то вам це все відомо. От, тому що тут основна штука — це вьюшка, от, і, ну, як в звичайному MVC там йде реквест на контролер, контролер там модель бере там дані, потім на вьюшку. Тут навпаки, ну, з вьюшки якби йде реквест, і вона хоче, наприклад, контролер якісь дані. Якщо контролер не має цих даних, то він питається в моделі і віддає назад вьюшку. Тобто вьюшка виконує основну роль. Так, ну, це вьюхи в нас, звичайні. Просто не знаю. Ось такі. Штуки — це виконувати Ruby код в двійних скобках. Ну, є if, else, if, each, ну, це все присутнє. Далі цікава штука Vault — це як викликати методи, наприклад. Ось вам, наприклад, треба submit the form, так? Ви пишете просто submit і add to do. І воно зразу буде шукати цей метод зразу в контролері вашому. От. Плюс можна прописувати різні там JavaScript-ові, наприклад, event, наприклад, jQuery, наприклад, там mouse-down, коротше, і воно зразу буде шукати цей метод, там, на цей event воно буде шукати цей метод alert-preset-down зразу в контролері. Цей метод буде шукати, ну, і воно не йде, буде щось там робити, що ви там напишете. Ну, зараз, якби, Vault в'юшки в нього такі, тобто, це звичайно HTML. От. Звичайно HTML, але є гем, ну, не гем, якби, компонент вони називають, є цей Slim. Я його пробував, в принципі, він працює, тобто можна використовувати. Модель. Ну, моделі теж у Vault не такі в рейсах, тобто, ну, ми привикли, що моделі — це є, ну, представлення таблиць в базі даних в нас ORM, але насправді, ну, в Vault воно не так. Vault — це просто, як, не знаю, клас для стора даних, тобто вам не треба, ну, тобто, коли ви робите bundle.vault.generate.model.item, то воно там, ну, не створює ніяку там таблицю item, ну, цього немає. Це просто, якби, колекції для стору ваших даних. От, таке.
Вот. Ну, і тут тобі написано, що також про контролери, що типу контролер це якби. Ну, він якби просто, ну, він не такий контролер, як ми це кажемо. Тобто там взагалі кожна вьюшка, вона може мати свій окремий контролер, типу. Така штука. І якби контролери вони служать для групування тих вьюшок. Вот. Ну, коротше таке. Далі моделі, ще про моделі, у них є якби Vault є колекції. Наприклад, колекція Page це. Наприклад, ви зайшли на сторінку, і ви зразу можете в цю колекцію Page щось записувати. От. Якщо ви зарефрешите сторінку, значить всі дані стираються. Далі, Store це просто ви синхронізуєте. Ну, Store це якби колекція, коли ви хочете записати щось в базу даних. Ви просто пишете крапочка Store, і воно записує вашу базу даних, те, що ви там хочете записати. От, тут, здається, має бути в вьюшках, як воно використовується штука. От. Store, users, each. Тобто воно зразу витягує з бази. Треба ось таким чином писати Store, users, і тоді воно витягне з бази юзерів. Власне, сам колекція user. Воно так витягує. Так, далі. Ну, є ще params, тестувати params в URL, flash messages, cookies, і плюс ви можете в контролері прописати модель. Тобто, якщо, наприклад, ваш метод, ну, вьюшка викликає якийсь там метод, в контролері його немає, то якщо ви пропишете в контролер, наприклад, в контролер там модель там users, то воно зразу буде автоматично далі шукати в моделі цей метод, якщо не знайшов його в контролері. Ну, в принципі, така коротка презентація. Важко щось сказати про Vault, чи він класний, чи не класний, тому що якби з ним я не дуже той працював. От, ну, цікаво, що ну, така незвична після рельсів. Якби, ну, взагалі, архітектура і просто працювати з ним після рельсів, ну, трошки складно, тому що треба якби переосмислити все. Прикольно, що він юзає OPAL. Ну, тобто, ну, це дуже цікава реальна штука. Може колись в рельсах і по дефолту вам замість CoffeeScript зробить. Ну, тут лінки, що тут, де тут можна знайти. У Vault досить, ну, хороша документація і один такий єдина штука, що дуже багато відосів. Ну, дуже багато. І презентацій різних, і відео, відеоторіалів там, і всього нічого. І ще одна штука, що якщо ви хочете там серйозно там, писати щось на Вольті, то є на GitHub така штука, що ну, цей чувак якийсь створив Вольт. Він каже, що він вже не має часу на нього. І не шукаю зараз когось, хто міг там далі продовжувати цю роботу. Ну, я не знаю, чи це добре, чи це погано. Мабуть, що погано, тому що останній коміт Vault там зроблений 9 місяців тому, здається. І зараз щось з нього ніхто нічого нового не додає. І невідомо, що буде. Тому може вже і нічого не буде. Ну, в принципі, все. Якщо питання, задавайте, якщо я зможу на відповісти. А хтось опал юзає на продакшені? Я не знаю. Не стикався. Ні, я з таким не стикався, але я знайшов був, що це. Ну, якийсь там. Ти вже гем, навіть що можна опал для рейсів підключати. І якийсь там чувак казав, що він завжди шукає якісь баги в опалі, але не може ніяк знайти і, в принципі, все працює. Не знаю. Треба, мабуть, спробувати. Ну, хоча б не в продакшені просто. Прикольно. А той pet project, який ти робив, ти що він сам робив? Справді я хотів робити pet project, але потім щось я робив, ну, мене все дуже довго йшло. А презентацію треба було робити. І я просто тут є. Ну, тут є демо аплікації, і в Вольті є досить непогана. От.
Інзелі в Альпні здається підходить чогось такого динамічного. Ну, там блог на ньому, мабуть, не варто робити, тому що ну, блог то якось таке. А чого? Тому що, от, наприклад, to-do app, це круто робити на вольті. Якийсь чатик, наприклад, це нормально робити. Тому що він якби динамічний, ну, тобто дуже круто, що, наприклад, ти зробив зміну, там додав лінку, і вона автоматично пушить код і там перевантажується. Ну, тобто блог можна зробити, але блог, ну, насправді, не знаю, в ньому можна обійтися і без вольті, наприклад, щоб робити блог. А от таку якусь там to-do app, там, де воно все динамічно, без рефреша, якомусь single page application. Вибачте, перебуваю, там просто сама ідея в тому, що він підтримує постійну конекцію з бекендом, і він більше підходить до динамічних сайтів, де оновлюється інформація там кожні там 2-3 секунди. Так. І тому блок як статичний такий матеріал не підходить для Вольту. Там, а ну тут насправді є, типу, ну, якийсь чувак написав Вольт-блок, типу. Це здається навіть. Це ж класика зробити блок на новій, новому фреймворку. Так, так, ну, можна все зробити. Що перше робити? Завжди робити блок. Так. Да. Ну, тобто, то що він скажу динамічно. Ну, насправді, мені, чесно, мені було важко робити на ньому, типу, тому що якось. Ти хоч щось ти як в рейсах думаєш про модель, наприклад, але тут насправді все не так. І ти таки не знаєш, що взагалі відбувається. І де воно взагалі сейвиться і не знаю. Коротше. Це весело. Окей, а воно якось працює з сокетами? Так. Типу встроєно в нього? Так, воно все встроєно. Прикольно. Ну, каже, що його, ну, по суті, не знаю, зараз ніхто його, до нього не дивиться, і невідомо, чи його будуть далі робити, чи не будуть. Може, він і померти. До речі, я півроку дивився там на Opal і на Volt, і я ніфіга не зрозумів, поки не зрозумів, як працюють WebSockets. Так що, якщо хтось захоче подивитися до нього, то прочитайте добре про WebSockets, як вони працюють, тому що в мене було проблем з розумінням. Виходить, інвест заснований на WebSockets, ти кажеш? Так, він підтримує Persistent Connection з допомогою WebSockets. Я не знаю, чи можна його використовувати без WebSockets, але я думаю, це основна ідея. Сорі, то там MVVM, тому там і WebSocket. Швидше за все. Окей, ще питання. Я думаю, що питань більше немає. Окей. Денис, дякую. Окей, всім па. Окей, дякую, Денис. Всім гарного дня, всім па-па. Па-па. Па-па.